Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 31 травня, останній день весни, української весни, сподіваннями на українське спекотне літо. Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту nu69.com.ua. І я розповідаю про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про те, що відбувається за межами окупації. Якщо вам цікаво, то ви можете підписуватись, поширювати це відео і допомагати нам поширювати цей важливий, на нашу думку, контент. Що відбувається в окупованому Маріуполі? Якщо ви спитаєте мене сьогодні, мені таке враження, що там просто поширюється тотальна шизофренія. Що люди, які там керують зараз містом, вони просто зараз якось трошки розгубилися і просто впадають в якусь, я не знаю, точно хворобу, бо вони мєлять таку чушь, займаються такою дурнею. І люди, які їх чують і які підлаштовуються під це, мені здається, що вони теж трошки впадають в дурню, і таке враження, що просто в місті така тотальна шизофренія. І чому кажу? От як думаєте, у місті, яке все ще на 80% зруйноване і не відбудоване, де люди досі живуть без житла, частина велика живе без комунальних послуг, без світла і без газу, що вирішують важливі комунальні чиновники і санепідстанції. Читаю новини. Рост популяції комарів спровоцирований теплою погодою. Ось що вони пишуть. По інформації спеціаліста санітарно-епідеміологічної служби Маріуполя, обитають 11 видів цих насекомих. Некоторі являються переносчиками опасних інфекцій. З приходом тепла різко зростається чисельність ранніх весенніх видів комарів. І далі на серйозних щах ці люди, спеціалісти СЕС, розповідають людям, що треба, коли вони гуляють містом, бризкатися цими відпугувачами комарів. Люди, я просто жах. Тобто, окрім комарів, життю маріупольців зараз нічого не загрожує, да? Тотальна дизентерія. Тотальні кишкові інфекції. Рівень кишкових цих бактерій в воді, в водоймах, в річках, море. Мені страшно уявити, бо каналізація пре туди прямиком. А вони хвилюються про комарів і розповідають людям, як себе забезпечити від укусів комар. Або ось ще така новинка сьогоднішня. На утренньому совіщанні з профільними заместителями і руководителями структурних підрозділень городської адміністрації остановились на такому важному вопросі, як сучасний покос трави в общественних зонах. Дощі пройшли, у них там трава по пояс. Ситуація спровоцирована катастрофической нехваткой косарей в штате Зеленстроя. На покос травы во всех районах города ежедневно выходит лишь 10 человек. И тут я, звісно, друзі, хочу запитати, може ви мені підкажете, що взагалі відбувається з роботою в Маріуполі. За даними Маріупольського муніципалітету, в місті зараз знаходиться близько 100-150 тисяч маріупольців. За даними окупантів, в місто повернулася купа людей, і там вже їх аж 250 тисяч. Звісно, що ніхто не проводив перепис, але ми розуміємо, що кількість велика. Люди, так би мовити, сидять там без роботи. Але чому вони не можуть влаштуватися, не можуть знайти, я маю на увазі цих окупантів, вони не можуть знайти, увага, косарів з ЗЛНБУ, водіїв на комунальний транспорт, працівників в лікарні не вистачає, там медичний персонал і лікарів. В школах критична нестача вчителів. Вони там зараз на мікрорайоні Невський відкривають нову школу. Але там нема кому вчити, бо за інформацією самих окупантів, лише 50% тих людей, вчителів, вони змогли набрати. А 50% немає, ніхто не хоче йти працювати. Чесно кажучи, я розумію вчителів, чому? Тому що коли у міста прилітають, якщо не хаймерси, то ці інші далекобойні ракети і безпілотники, якщо зриваються в військові бази окупантів, то, звісно, люди не дурні, розуміють, що щось до межах Маріуполя наближається. І це точно не російська армія, а скоріше за все ЗСУ. Але от така ситуація,
людей багато, а працювати нема кому. Не хочу нікого ображати зараз тих, хто зараз залишається в Маріуполі, але, чесно кажучи, найбільш роботоспроможна частина населення міста все ж таки виїхала протягом березня, квітня і далі там протягом літа. Бо люди, які мають хист, які мають розум, які спроможні щось робити самі для себе, а не чекати від держави, вони, звісно, будуть виїжджати з окупації, з нелюдських умов і будувати своє життя в іншому місті. Ну а ті, хто залишається, це найбільш патерналістські або взагалі дуже багато асоціальних елементів, які і до повномасштабного вторгнення багато пиячили та дуже мало працювали. Мені здається, що це от така сама ситуація зараз в місті. Якщо ви зі мною погоджуєтесь або не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, буду з цікавістю читаю ваші думки. Ну, трошки про те, що дійсно має значення, це допомога маріупольцям тим, хто виїхав за межі окупації і залишається в Україні. Для тих людей дійсно дуже потрібна державна допомога, муніципальна допомога. І в цьому сенсі на цьому тижні активно обговорюється Центр соціальної допомоги «Я Маріуполь». Минулу суботу відбувся День депутата, де чиновники Маріупольського муніципалітету звітували, як вони розбудували ту мережу з 21 закладу у всіх великих містах України, яку саме вони надають допомогу і як вони її надають. І тут пролунало з боку депутатів багато критики, дуже справедливої критики щодо роздачі гуманітарних наборів. Ну, всі розуміють, що той час, коли центр «Я Маріуполь» створювалося вперше, то це була така складна дуже ситуація, все робилося з колес, ніякого досвіду, як це треба робити. Тому було багато помилок, і ми всі ці помилки, там гріхи якісь, ми їх пробачали, бо розуміли значущість цієї роботи. Зараз є, вже рік пройшов, є можливість трохи підкоригувати свою діяльність для того, щоб допомога маріупольцям була більш зручною. Саме про це група депутатів, які зараз знаходяться в опозиції до діючої команди мера, і казали. Вони говорили, до речі, про те, що ці набори, які зараз закуповуються за бюджетні кошти, вони не відповідають потребам людей. Там дуже багато продуктів, які люди просто вже роздають сусідам або там до допомоги армії, або щось кому, бо вони просто не можуть з'їсти стільки пшоної каші, да, розумієте? Або там комусь не потрібно декілька банок зеленого горошку, а рослинної олійки не вистачає. І люди, депутати казали, там Катерина Сухомлінова виступала, Максим Бородін та Дмитро Забарин. Вони пропонували створити і закупити сертифікати, тобто домовитися з якоюсь там мережею і на певну суму закупити у неї сертифікатів і роздавати людям не гуманітарні набори, а ці сертифікати для того, щоб людина могла прийти в конкретний супермаркет і купити те, що їй самі потрібно. Непогана ідея, але коли чиновники почали пояснювати, чому це не реалістично, ну, це викликало лише посилене роздратування, бо вони не можуть нормально пояснювати свої думки. Ну, чесно, почали казати, що це корупція. Ну бред, да? Тобто закуповувати постільну вилізну сумнівної якості – це не корупція, а сертифікати – це корупція. Почали казати, що не буде там рівноправ'я, що, ну, що це неможливо, потрібна спеціальна програма для ухвалення на сесії міськради, а сесію зібрати неможливо, тобто багато дуже причин. І все це було так дивно, бо я точно знаю, що коли у Маріупольського муніципалітету є бажання вирішити проблему, вони знаходять способи її вирішення. Коли їм потрібно було зібрати сесію для того, щоб ухвалити, дозволити їй працювати в онлайн-режимі, вони вигадали купу юридичних яких підстав для того, щоб все зробити, і тільки, так сказати, заперечення самих депутатів, не згода з такими діями зупинила міську владу до скликання сесії поза законними нормами. Тому я думаю, що якщо б вони хотіли і думали про те, як дійсно зробити так, щоб люди отримували і сертифікати, і це було в рамках закону, вони б знайшли спосіб. Депутат Максим Бердин, до речі, сказав, що ми б ще зекономили при такому підході 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень на рік витрачається
з наших карманів, з наших з вами податків на сплату транспортних послуг і послуг зберігання продуктів. Тому це теж таке, знаєте, можна було б допомогти більше кількості людей. До речі, на Русі там виступив заступник міського голови Денис Кочубей, який зміг пояснити нормальною людяною мовою. Він сказав, що коли вони розпочинали роздавати продукти, то цим питанням займався World Central Kitchen, це міжнародна організація, вона не дає гроші, тільки продукти, і тому певний час взагалі у муніципалітету не боліла голова, де, як, що там закуповувати. Це все робила міжнародна організація. Зараз вони цього не роблять, і тому, в принципі, можливо було б розробити сертифікат. Ну, моя особиста думка, да, щоб не було звинувачення корупції, чому я вибрала супермаркет АТБ для купівлі сертифікатів, а не Сільпо. Складаємо перелік основних продуктів, наприклад, які зараз входять в продуктовий кошик, і пропонуємо супермаркетам скласти цінову свою позицію сумарно по тих продуктах і подивитися, яка сума буде менше з цією мережею, і заключати такий договір. Я думаю, що це було б нормально, і у антикорупційних органів не було б претензій до міської влади. Можна було б зробити так. І, звісно, що ще одна проблема, яку озвучував Денис Кочубей, це те, що частина продуктів все ж таки знаходить за гуманітарними програмами, і люди просто не зрозуміють, чому одним маріупольцям будуть видавати сертифікати, іншим готові продукти. Так, з цим є складності. Але я впевнена, що це проблеми, які можна вирішити, якщо є бажання. Вже на закінчення цієї палкої дискусії, до речі, протягом якої, як зазвичай, було дуже багато образливих висловлювань на адресу один одного, але от на закінчення заступник міського голови Михайло Когут сказав, що ми пропрацюємо це питання і вийдемо на наступну зустріч з рішенням до вас. Оце я вже вважаю підхід. Не бла-бла-бла, чому не можна, а тра-та-та, як зробити так, щоб все вийшло. Бо це дійсно допоможе людям, це реальна допомога. І це точно реальне покращення соціальної допомоги тим, хто її дійсно потребує. І на завершення, і останнє лише речення, що додам. Просто таке спостереження, що дуже багато негативних емоцій висловлюють деякі маріупольці стосовно центрів «Я Маріуполь». Так от я хочу сказати цим людям, що позиція людей, які користуються щоденно послугами центрів «Я Маріуполь», і позиція людей, які цими послугами не користуються, вона геть протилежна. Люди, маріупольці, знаходяться всі в дуже різному становищі. І для когось є це все центри, це дурня, яка не вартує вкладання бюджетних коштів, а для когось це дійсно порятунок, це дійсно допомога за багатьма аспектами. Тому б я радила не бути радикалізованими, бути об'єктивними, стриманими і дійсно шукати спосіб вирішення тих проблем, які перед нами постають. Дякую, що слухали. До побачення.